закончила журфак университета Шевченко. Не поступив в институт с первого раза, работала маляром-штукатуром. С 84 по 92 годы зав. Отделом газеты «Флаг коммунизма» «Киевский вестник». В 94-м стажировалась в США. Работала пресс-секретарем премьер-министра Украины Евгения Марчука. Сейчас его жена. Добрий вечір, вітаю. У прямому ефірі на п'ятому каналі програма «Інтерв'ю портрети» з Сергієм Дорофеєвим. В ближайшие 40 минут ви получите ответы на вопросы, которые порой задаете сами. И, как всегда, я говорю, мои собеседники своим рассказом пишут себе правдивые портреты. Лариса Евшина, Лариса Алексеевна, добрый вечер, приветствую. Добрый вечер. Так, долго мы хотели с вами встретиться, долго вели эти переговоры, но вот свершилось, спасибо, что пришли. Сегодня у нас первый эфир, тем более прямой эфир в новом году. Я вообще давно мечтал, чтобы состоялась в рамках портретов программа, когда журналист говорит журналистам. Вот я надеюсь, что КПД будет высоким от нашей встречи. И для наших коллег, и для наших зрителей. В этом январе 16 лет, как вы главред дня. Ваш коллега из журнала «Нью-Йоркер» Дэвид Ремник на вопрос, кто такой главный редактор, по мне так дал очень точный ответ. Он сказал, это сторож ценностей. Если так, какие ценности в газете «День» сторожите вы? З 97-го року ми оголосили, що газета «День» буде газетою громадянського суспільства. Тоді такі категорії ще не звучали і не зовсім було ясно, як це. Мені здається, що ми взяли участь у створенні громадянського суспільства. І таким чином виступили архітектором простору. Тепер я дивлюсь за тим, щоб ми не втрачали кондиції, щоб ми були цікаві нашим читачам. Мені здається, я хочу, щоб газета була і креативна, і водночас вона була якісна. Мені здається, що нам це вдається. Я сужу по листах наших читачів, тому що наша пошта безпрецедентна. Галина Олександрова з Маріуполя, наша читачка, вона упорядкувала нашу пошту. Вона складає 7 отаких томів. І це показник. Показували, коли так, ми це показник інтересу і взаємної затребуваності. А хто посягає сьогодні на ці цінності, які ви вистроїли? Деградація. Ну, так суспільна вона системна деградація як явище. Вона змушує людей переключатися на низьковартісне. І це дуже складно буває переконати людей, які махнули рукою на себе, на свою країну, на майбутнє, сказати ні, не треба. Треба боротися за своє майбутнє, за свою країну, треба читати розумне. Це нелегко. Читати газету «День» можуть тільки особистості, які ставлять собі якісь планки. І я пишаюся нашими читачами, тому що справді це читачі унікальні. Адже ж, коли все ніби складно, людям гарно тільки роздивлятися веселі картинки, і не випадково завжди у низькопробної продукції в часи таких крутих поворотів є ніби більше запиту. Слушайте, ну это сложно, ведь нужно чувствовать эту грань. С одной стороны, тебя должны покупать, чтобы быть рентабельным, потому что газета — это тот же завод. Правильно? Не зовсім. Ну, своєго роду. Хотілося. Для вас економічні показники теж важливі. Це виробництво смислів, це виробництво цінностей, особливо в такій ситуації, як наша, да, як українська. Це производство. А з другої сторони, потрібно бути содержателем. На які упрощення ви готові йти? Ну, звичайно, я кажу нашим журналістам, найперше, ми не повинні бути нудними. Так, ми повинні бути розумними, але не занудливими. Друге, що ми робимо, ми все-таки намагаємося розповідати людські історії, правильно. Ви ж самі знаєте, як важливо правильно розповісти історію. Ну, от приблизно, як ви зараз. Ну, можливо. Так? Я не знаю, можливо, це сьогодні не найідеальніша форма, але я взагалі люблю розповідати історії. Я знаю, що про нашу країну можна розповісти зовсім з різних точок зору. Одні можуть вважати, що це країна невдаха, а інші можуть вважати, що це країна, яка стоїть на порозі свого злету. Поговоримо ще об этом. Знаєте, що мені цікаво, а ви... Вот когда я слышу, как вы любите то, чем занимаете свою газету, вы сможете соврать на своих страницах, если это будет жизненно важно для вашего издания? Ну, я не бачу взагалі необхідності. Можна про щось промовчати, можна щось сказати інакше, але намисно говорити неправду. Сказати не так — это значит сказати неправду.
Ну, осмислено говорити не так, я не маю наміру і нікого не закликаю в газеті. Навпаки, кажу, що ми в газеті не вибираємо тої свободи, яка в нас багато років є. Ну, якщо прижмуть і заставлять, от времена зміняться, гайки закрутять ще сильніше. У нас був один випадок, коли газета не вийшла. І це було напередодні 2004 року, нам прислали з адміністрації текст з розгорнутим діагнозом тодішнього кандидата в президенти. І... Конкурента? Так. Рекомендували на стіл поставити це в суботній номер. До того ж, це було неможливо з питань юридичних. Субота – день заборонений для того, щоб щось розміщувати. Нам сказали тоді, що ну, тоді газета не вийде. І, звичайно, я сказала, те, що називається «Леді з Діляжанса», тому що насправді один день невиходу газети чи день ганьби – це абсолютно різні речі. Добре, що мої журналісти всі були тої ж самої думки. Газета не вийшла, але ця газета, зокрема, вона була потім в інтернеті. Я пишаюся тим, що якісь процеси ми тоді передбачили. І при тому ми не були фанами того кандидата, проти якого велася ця кампанія. Ну, якщо таке повториться, скажімо, в 2015 році, ви також не вийдете? У мене дуже багато було прикладів, коли я говорила «ні», і це нелегко. Але ні, треба вчитися говорити всім. Чого ж чекає Україна від журналістів? Свій варіант відповіді, я так зараз представлю краткий фрагмент, ви дали в рамках майстер-класу на телекритики. Давайте от здесь на екрані посмотримо. Час, зусилля робити журналіста. Мені здається, що журналісти – саме та локомотивна група, які повинні були створити моду на вивчення української історії. І до певної міри це вдалося. Хоча мені хотілося, щоб всі наші колеги активно працювали на історичну тему. Мода на знання історії – хорошо, здорово, ніхто спорити не буде. З іншої сторони, яку історію дають нашим дітям, тим же дітям? От смотрите, зараз ВНО в тестуванні Дзюбу вибросили, Чорса привнесли. Ви ніколи не думали, от що таким своїм, изначально благостным примером, вы просто попали на крючок власти и в итоге невольно, сами того не подразумевая, стали транслятором ее идей. Вот идей такой форматированной истории. Нет. Нет? Навіть в часи, коли була жорстка цензура на телебаченні і ЗМІ були під великим пресом, десятиліття Кучми, це були дуже серйозні часи, не порівняні з сьогоднішніми. А ми займалися історичними проектами, тому що ми... Я і наші читачі, і автори, які стали нашими партнерами в створенні бібліотеки «Україна інкогніта», ми розуміли, з якого світу ми вийшли. У України була забрана її історія. І для того, щоб відбулося велике переформатування, треба було включити історичну пам'ять. Ми це робили. Влада цим не займалася. Саме в той час ділили пострадянське майно, нікому не було до створення... Смотрите, зараз уже... Добавлю вас, уже і імущество вроді як розділили. Ні, ну що, ви ще розпил, багато є чого. Ну, розпил, в общем, по большому-то счету, він закінчується. А історія форматується так, як це вигідно нинішній кон'юнктурі. Ось тому з самого початку треба було встигнути написати концепт, який дозволяє українцям абсолютно мати відчуття повноцінної нації. Задача взяти це. Задача рознести це по країні журналістам, активістам, всім тим, хто хоче мати, бути озброєним справжньою історією. Наші сусіди, Сергію, до речі, якщо сказати, то вони дуже вміло користуються історією. Ось, наприклад, ми цей рік назвали роком Володимира Мономаха, одного з найбільш успішних князів Київської Русі. 900 років його початку правління, його династії. Це був неймовірний князь. Взагалі-то українці цього не відчувають, що ця історія до нас дуже близька. І цією історією треба пишатися. Він ще в той час був проти смертної кари, коли ще в Європі взагалі про це ніхто навіть і не думав. І що я хотіла сказати про сусідів? А у сусідів наших північних є підводний атомний човен. Називається він Володимир Мономах. Про що це свідчить? Чи про знак такої великої поваги і любові до нашого київського князя? Чи про вміння користуватися всією історією, яку навіть інколи вони видають чужу за свою? Але щось, енергетика цієї історії є, вона потрібна їм.
І вони розуміють, що без цієї історії вони, м'яко кажучи, будуть не тою державою, якою вони хочуть себе бачити. А ми, маючи цю історію, не навчилися нею жити, не навчилися нею користуватися. Вона у нас лежить в архівах або лежить десь на книжкових полицях, а вона повинна бути поряд з нами. Хорошо, а хто школьникам розкаже, де історія істинна, яку ви зараз хочете повідати, а де історія кон'юнктурна? Беремо от журнал «Фокус». Так, чтобы я пример просто приведу, зрителям будет понятнее, о чем я. «Фокус» написал в одном из последних номеров, представил рейтинг украинских писателей и написал, что в Украине растет популярность нового жанра. Как вы думаете, какой это жанр? Ну, что-то такое, что цікаве «Фокусу». Что интересно ли украинцам? Им сейчас интересен шансон в прозе. Смотрите, какие я выписал названия. Это такие книги, как «Кровь на зубах» или «Наезд на щипача». Их читают. Большие тиражи. И более того, по данным JFK Ukraine, по-моему, 73% наших граждан вообще вот в принципе чтение не интересует. Да? А знаете, я хочу вам показать одну фотографию с нашего фотоконкурса, яка мені дуже подобається. Дивіться, ось цей чоловік. А ви от так подніміть, или давайте на камеру? Ну, як ви хочете. Давайте я это сделаю. Ось цей чоловік, який сидить закопаний в книгах. Є світ і таких людей. І ось цей світ книжної людини, я найбільше люблю книжників, активних книжників. І мені здається, що кожен бачить свою Україну. Я бачу Україну розумну, цікаву, яка навіть в радянський час, незважаючи на заборони, вона отримувала самвидаву літературу, вона переказувала через батьків. В переказах це все збереглося. І сьогодні, ну, нехай у нас не такий міністр, як нам хочеться. І це зараз погано, тому що молода, відновлена держава, було б ідеально, якби національну пам'ять і політику пам'яті формувала держава. Ну, так не склалося, з певних причин. Так, а що ми повинні робити? Смотрите, на фотографії цей чоловік в книгах один. Один. Как сказал очень правильно один мой коллега, когда мы говорили до ефіра, вот там, о чем мы, какие темы будем поднимать в ефірі. Он спросил, а вот интересно, вот как ты думаешь, как можно заинтересовать наших людей хотя бы интеллектуальной гигиеной, не говоря о серьезной интеллектуальной нагрузке? Вот дайте рецепт от Ларисы Ившиной, как? Я часто кажу студентам, з якими я тісно спілкуюся, що кожен відповідальний за свій життєвий проект. Ця особиста відповідальність означає, що в сьогоднішній час, якщо не брати високу планку, якщо не тягнутися, це дорога прямо на соціальне дно. Багато країн, які не справилися з власною історією, не змогли побудувати їх в нових умовах, вони розчинилися як держави. І люди так само. Свобода дала нам можливість. Але можливість потрібно використати і робити зусилля. Небагато зроблено зусиль для того, щоб Україна відбулася як європейська держава. І якщо громадяни роблять свідомий вибір, згортають лапки і на дно. Що вони повинні робити добре? Вони повинні зрозуміти наслідки. Є продуктивне поле. Но не вони розуміють, а от що робити? Ну, ні, ну, по-перше, самоосвіта. Це важливо. По рецептурі ми навіть на початку ще складали топ-10 книг, без яких я не уявляю свого життя. Щоб була лоція, щоб море інформації сьогоднішньої, людина, яка хоче розвиватися, вона знала, з чого починати, що робити. І що читати? Ясне діло, що про нашу газету кажуть, що ми вільний університет. Так, і кажуть про те, що кожна п'ятнична, зокрема, газета – це монографія. Ну, може, це лякає багатьох, але все-таки ми даємо правильні пропорції світу, мені здається. Ми даємо розуміння тих тенденцій, які важливі для світової політики. І водночас, як Оксана Пахльовська, наш автор, написала, що день – це параметри від Європейського парламенту до українського хутора. Тому що український хутір теж має інтелектуальні потреби. І на українському хуторі теж робилася велика історія. Ось така країна повинна бути в нас перед очима. Ми її часто не бачимо і навіюємо їй зайві комплекси. Журналісти так само, коли починають безконечно розповідати, в нас немає еліти, в нас немає інтелектуальної преси, за їх враженням. А я кажу, ні, у нас є еліта. Так, певним чином вона не політична.
Але в нас є кращі, з кращих майже в кожних сферах життя. Но мы еще о политической элите поговорим, в том числе. Да? У меня будет интересная ваша цитата. Сейчас забудем про газету. Вопрос лично вам. Николи не забуду про газету. Ну, позвольте мне две минуты хотя бы, да, не о газете. Ваш отец умер рано, и фактически вас воспитал дядя. Вы писали потом. В моей памяти он остался таким мелеховским из Тихого Дона Шолохова, типом мужчины, который умел общаться со мной как с равной. Вот это вот общение как с равным, оно порождает характер независимый и упрямый, с которым, прямо скажем, сложно жить. Вот как, приведите примеры, случаи, с которыми вы сталкивались, понимая, что ну вот это мой характер мне такие неудобства доставил. Мені мій характер дав багато плюсів. Тому що коли я від чогось відмовлялася, зокрема, ось в мене був випадок, коли я працювала на будівництві, і дуже з добрих міркувань жінка, яка була тоді секретарем райкому комсомолу в нашому селищі, мені казала: «Лариса, не вступай в університет, залишайся на будові, а в нас тут звільняється місце ну, там, депутата Верховної Ради Союзу. А ти там відмінниця-медалістка, ти побачиш, в тебе буде орден Леніна, і ти будеш депутатом Верховної Ради Союзу». І я тоді сказала, що я її ціную її ставлення, але я не хочу бути професійною революціонеркою. І це був характер, але я йому дякую, тому що це було не моє. І багато років потім у мене були пропозиції, дуже вигідні, від яких, мабуть, ніхто би не відмовився, зокрема, бути прес-секретарем президента. Я теж відчувала, що це не моє, і це не мій президент, і це я не його прес-секретар. Послухайте, а ви зараз не інтелектуал-революціонер? Ну, так вийшло. Так вийшло, але це зовсім не то, не та революція, і мені ближче саме те, що я вважаю, справді Україні потрібна інтелектуальна революція. А що должно произойти в стране, щоб Лариса Івшина оставила свій редакційний кабінет своїм журналістам? Минимальному их количеству, всех остальных с собой взяла, вышла на площадь и отставила до последнего, невзирая там на наличие ОМОНа, скажем, или других силовиков, идеи своего государства. Ну, можливо, такі ситуації, ну, я би не хотіла, щоб вони були. Я б хотіла. Ну, назовіть, що це може бути? Ну, не знаю, поки що не можу. Не хочу навіть програмувати. У мене є багато таких речей, коли я щось говорила, воно збувалося. Але я хочу сказати так само і про 2004 рік. І наші журналісти, і мої студенти були на Майдані, і я приходила туди підтримати волинян, зокрема. Але я, на жаль, розуміла наперед, що з цього нічого особливого не буде. І для цього, знову-таки, не треба бути Касандрою. Просто я знала попередню історію, я бачила цих людей в чинках. І тому відома моя фраза, я говорила, що в 99-му був президент, не було народу, а в 2004-му був народ, але не було президента. А чого ви зараз боїтесь більше всього, як гражданин? А я боюся того... Крім інтелектуального падіння нації, ви об этом вже сказали. Ну, я боюся того, що звичка до поганого життя може розповсюдитися на великі прошарки населення. І це складно, тому що саме ці девальвації цінностей, розмивання рамок, що ще вчора здавалося неможливим, а сьогодні можливим, а, ну, це таке, знаєте, як ніби повільне перетравлювання. От якщо хтось хоче, наприклад, ситуація з Грузією, так? Росія бачила проблему, бо при всіх там сюжетах нація була єдина в своєму прагненні до Євросоюзу і Північно-Атлантичного альянсу. І, як видно потім з пізніших там уже великих фільмів, російських, зокрема, документалістів, план створити Грузії проблему був і зв'язати їм руки. Але це був комплементарний для нації план. Тому що це означало, що ця агресія тільки єдине, що могло зупинити. А щодо України, на жаль, плани менш комплементарні. Це розкладання, це нав'язування вірусів, це створювання певних таких вогнищ, які раніше, знову таки, ніхто не говорив про сорти України. Так у нас повинні бути свої антитіла. Опірність має бути, так? Її треба виховувати. Але культура, історія, вчинки людей,
медіа свої власні, які мислять правильними категоріями, це виховує, ну це час, час і зусилля. Ваш супруг Євгеній Марчук старше вас, по-моєму, на 19 лет, да? Не думаю, що це, я про це не думаю. Ні, ви зараз поймете, о чому я. Який головний совет ви від нього отримали? Як чоловік-максималіст все-таки? Ну, знаєте, в нас немає такої ситуації, що ми один одному там даємо якісь такі поради. Але, звісно, для мене спілкування з ним мало надзвичайне значення. Тому що він людина унікальна за інтелектом і духовними запитами. І тому це постійно якісь поради. Можливо, вони не висловлюються прямо. А ще порада в тому, що, знову таки, як вціліти, тому що радянський час, він був теж дуже жорсткий. І тим не менше він зробив блискучу кар'єру. І як людина могла би бути прив'язана до тої системи, яка дозволила йому з хлопця без будь-яких зв'язків дійти до такого рівня. Але він був українцем. В тій системі він залишився українцем. Це була рідкісна річ. І потім він показав, як треба широко мислити. На жаль, цей формат для суспільства українського виявився на той час непосильним. І це теж велика планка, тому що треба залишатися собою. Йому абсолютно інколи вважається, що хтось пішов з посади, це якась там драма. Це драма для країни, якщо людина не задіяна такого рівня. Але для нього є чим жити. Мені дуже подобається цей приклад останнього сьогуна японського, який передав владу від військових цивільним. І був першим фотографом, який мандрував по світу і робив фантастичні знімки, і показав, що є чим жити. Ось мені здається, що це великий приклад. Сейчас в нашем эфире будут жить, присутствовать зрители. Это раздел Vox Populi Talk Street, и вот здесь, на центральном экране, мы готовы. Первый вопрос. Добрый день. Будьте любезны, я хотела задать вопрос. Что делают правильно украинские журналисты, а чего не делают? Это буквально блиц, поэтому кратко. Правильно роблять, коли підтримують один одного в якихось хороших справах. Наприклад, багато телеканалів підтримує наш фотоконкурс, за що я сердечно вдячна. А неправильно, коли ігнорують якісні смисли. Наприклад, ми минулий рік оголосили роком списку Сандармоха. Ніхто майже про це ніяк нічого ніяк не написав і не повідомив. Цей рік Володимира Мономаха знову тиша. Це неправильно. Ми повинні допомагати один одному донести якісні смисли. Адже це не для манії газети «День», а ну, це потреба суспільства. Понятно. Когда журналісти прийшли вот к парламенту і протестували проти возможного прийняття закону о клевете, це правильно? Будь-який вияв громадської активності правильний. Але ще краще робити свою роботу професійно так, щоб потім теж і в ефірах, і в газетах все-таки було зрозуміло, чому. Тому що насправді якісна журналістика, вона сама себе захищає, а неякісна журналістика, вона провокує частину політиків і кажуть, ну як з ними боротися. Ви дивіться, вони все опускають нижче плінтуса, вони всіх там безкарно обливають багном, а ми повинні з цим боротися. Є таке? Є. У політиків. Ну я вас не зовсім розумію, в якому смислі? Я вспоминаю, у нас був марафон во время виборів, от недавно, і як-то один писатель упрекнув мене в тому, що я не занимаю позицию оппозиции, как журналист. Вот по его мнению, мол, пока журналисты не станут объяснять зрителям, слушателям, читателям, сами объяснять, что такое хорошо, что такое плохо, ситуация в стране не изменится. Все мои контраргументы, в том смысле, что ну, журналист, он априори должен сохранять нейтралитет, они никакого эффекта не возымели. Вы готовы присоединиться к его критике в мой адрес? Можливо, до його критики ні, але я теж вважаю, що журналіст може мати позицію. А є моменти в історії країни журналістики, коли він навіть зобов'язаний мати цю позицію. Просто, розумієте, от ми інколи навіть... Позицію в ефірі? І в ефірі. І в ефірі. А от що це за позиція? Ну, а що, наприклад... Позиція гражданська на основі гражданських цінностей, общечеловеческих моральних цінностей? На основі своєї, позиція. На основі свого рівня розуміння, розвитку, на свого, свого сприйняття загроз, коли журналіст, можливо, інколи зобов'язаний просто припинити ефір і повідомити щось, що він вважає за необхідне, якщо це критична ситуація. Ну, це не значить, що одним времени в ефірі більше, а другим менше. Ну, знаєте, ці всі арифмометри, вони на першому рівні розвитку
журналістики абсолютно необхідні. Але далі є алгебра, потім є інтеграли. І все це означає, що всі жанри можливі. Питання доречності, що коли потрібно, і яка журналістика в нас, так? Якщо інколи хтось без своє невігластво і там, я так собі думаю, видає за громадянську позицію, ну це теж недоречно. Громадянська позиція – це вартісна річ. Нею не можна ні зловживати, її не можна недооцінювати. Якщо ми говоримо часто, ми порівнюємо Україну з Польщею в тому, що Польща досягла, а чого ми не досягли. І це дуже правильно. Потрібно більше вдумуватися в історію Польщі, як вона після поділів, після своїх революцій. До речі, у нас був дуже хороший матеріал 150-ліття польського повстання, яке мало велику потужну підтримку тої мислячої Європи. В Україні це повинно бути громадянською позицією і публіцистикою в освоєнні цього пласта. Бо потім, коли в Польщі була солідарність, то редактори і журналісти виявляли громадянську позицію. Без цього неможливо. Я хотел только добавить, что чтобы взять интеграл, как человек, который долгие годы учил высшую математику, хочу сказать, что нужно знать, что такое умножение и деление так, хотя бы. Так, що треба починати, да, звичайно, поэтому... з об'єктивності, з уміння дати і тим слово, вот але це все не вичерпується. В своїх ответах ви так или иначе возвращаєтесь к газеті, к проектам газети. О чем вы еще любите говорить? Говорите, часто думаете об этом, но чтобы это не касалось газеты, не касалось ценностей гражданских, свобод и так далее. Что это? Ну, по-перше, я люблю свою родину і дуже багато готова про це говорити потім. Я дуже люблю свої різні такі особливі якісь там вподобання. І, до речі, я люблю кухню. Ну, я маю на увазі, я люблю готувати час від часу, і мені подобається це. Потім я, звісно, читака, то я з дитинства звикла читати, і мені це дає насолоду. Я люблю про це поговорити, поділитися. А от я люблю документальне кіно. Я дуже хочу, щоб в Україні на українських телевізійних каналах колись відбувся бум документального кіно, тому що в нас є історія давня, ми з нею більш-менш якось справилися. Ось крім тих проєктів, про які ви знаєте, я маю мрію зробити ще один. Зараз я про нього говорити не буду, але в мене є бажання завершити такий цикл. А потім я би хотіла, от, знаєте, написати ніби таку новітню історію для чайників. Тому що вже навіть з новітньої історії майже все половину забули і про наші шанси, і про наші можливості, і про те, хто і як ці шанси витягував, а хто був на іншому боці. Тобто все це треба розуміти, тому що в нас така коротка пам'ять, і ми постійно блукаємо через це в трьох соснах. Я хочу на п'ятому каналі зняти документальний фільм. Якщо у мене будуть питання, можу ли я к вам обращатися? А вже ж, будь ласка. Спасибо. У нас второй вопрос в рамках Vox Populi. Ми готові. Здравствуйте, меня зовут Оксана. У меня к вам такой вопрос. Вот вы женщина, а в политике так много грязи, обмана. Вам никогда не хотелось редактировать журнал там о моде, о красоте? Глянец. Дякую. Так, справді, чудово вийшло. Ми додали глянець до нашої газети. І знаєте, і там ми теж залишилися собою, тому що моє бажання було перемішати середовище. Є, наприклад, чудові дівчата в бутіках. Так, але вони зовсім нічого не знають про наші книги, про те, що ми разом створюємо. І великий ефект від перемішування цих середовищ. Україна насправді розділена не через те, що один берег Дніпра проти іншого, а вона сегментована і за ціннісними, і за професійними. Має бути загальне таке перемішування на хорошій якісній основі. Я колись сказала, що перш ніж євроінтеграція повинна відбутися, або паралельно, ще й внутрішньоукраїнська інтеграція. Щоб ми були один одному цікаві, і люди з різних регіонів мали про що говорити. Тобто ви готові іздати гламурну книгу історії? Зокрема, можна і так. І книгу коміксів можна видавати. Загалом люди зараз, світ з одного боку ускладнюється, перегрівається, часом спрощується. Люди вже, крім одного абзаца там в айфоні, взагалі не здатні щось прочитати. То ми повинні всі претендувати на те, щоб цей абзац був розумний. У нас немного времени остается, и мне бы хотелось, чтобы у нас все-таки было больше шансов, чем еще поместить там 2-3 абзаца в виде моих вопросов. Еще один вопрос, Vox Populi готовы. Это зрители говорят. В день соборности цепочка с людей в этом году была только с левого берега на правый. А 20 лет назад была цепочка с Харькова до Львова. Почему за эти годы так уменьшилась эта цепочка с людей в день соборности? Вот вы знаете, этот же вопрос
Другими словами, я задал Левко Лукьяненко. И пан Левко что ответил? С улыбкой ответил. Угу. Потому что, говорит, день рабочий был. А еще потому, что дороги не чищены. Вот цепочка не соединила города, соединила только два берега в Киеве. А вы как думаете, почему? А я думаю, що для багатьох це не стало вже таким новинним. Але, зокрема, я хотіла би сказати не про те, що тут в Києві не відбулося, а про те, що, зокрема, відбулося в Ялті. Це не бачено, ще зовсім раніше, ні 20 років, навіть ні 10, ні 5, ніяких ланцюжків соборності на набережні Ялти не могло би бути. А цьому року вони були. І мій принцип такий. Якщо в нас дуже багато поганого, і ми будемо постійно про це говорити, нічого не відбудеться. Треба підтримувати те крихітне добре, яке поряд виростає. Можливо, з нього якраз і відбудеться ця якісна альтернатива, якої ми так всі чекаємо. Тому мене навіть не дуже обходить, було тут чи не було. Мені важливо, що було в Ялті, що було в Харкові, що відбулося в інших містах, де ніколи цього не було. Помогите мне в следующем вопросе найти хорошее. Это я вспоминаю 99-й год, эфир «Ночь выборов», в котором и вы принимали участие, когда Кучма шел на второй срок. Тогда вы резко критиковали политическую элиту, потому что вы считали, что политическая элита Украины потеряла влияние на людей. Давайте вспомним, и зрителям дадим возможность вспомнить этот фрагмент. Я бачу дуже серйозну загрозу у тій ситуації, яка виникла у нас зараз. Я хочу просто проілюструвати це одним прикладом. Всі знають, що в Білорусі фактично еліта втратила вплив на народ. В Україні еліта виявилася надзвичайно безвідповідальною. Дуже суттєва частина продажної інтелігенції і засобів масової інформації. Вот такие у вас были слова. Я хочу узнать, как за эти, сколько, 14 лет изменилось влияние политической элиты на людей? Как? Ну, по-перше, кожен може порівняти те, що я говорила 14 років тому, і який шлях Україна після цього проходила. Я думаю, що і тоді я говорила не власне про політичну еліту. Коли я казала про Білорусь, я мала на увазі те, що могутній чоловік Василь Биков вже на той час жив у Німеччині. А крім того всього, це наше все, це фронтовик. Коли я прочитала його мемуари, я зрозуміла, що це такий нон-конформіст, як, зокрема, наш Василь Стус. Тільки різниця в тому, що Василь молодший сидів в радянський час в тюрмі, а Василь Биков писав, створював, ніби його в Білорусі чули і любили. Але зрештою, коли прийшли якісь вирішальні моменти, то народ їх не готовий був почути. І в цьому є... Какой білоруський народ? Зокрема, і білоруський, тому що Василь Биков... Нет, Василя Быкова завжди любили, читали. Другое дело, что... І що? Було очень непростое общение, непонимание власти, творчества Василя Быкова, и особенно в последние годы его жизни. И когда не стало Василя Быкова, я тогда был в Соединенных Штатах, и даже газета «Чикаго Трибьюн» 2003 год, лето, написала о смерти такого великого человека в истории Беларуси. И гроб с телом Василя Быкова несли из центра города на кладбище, там, почти за Кольцевую, люди на руках. Просто саме це, Сергій, я мала на увазі, не політичну еліту як таку, тому що вона ще тільки створювалася. Угу. Був шанс її створити. Створити за лекалами тих людей, які віддавали своє життя, які думали про Україну, які попереджали про ризики, тому що вони знали, що коли була знищена попередня національна еліта, і Україна здобувала незалежність в дуже підірваному стані. Нехай економічно ми виробляли зерно, мали там хліб і до хліба, але ми не були в масі своїй готові до життя за новими правилами. І мені здається, що були люди, яких можна було почути. На виборах 99-го року того ж Левка Лук'яненка, тому що його вибір – це був шекспірівський сюжет. Людина, яка була засуджена до смертної кари попередньою системою. І 20, більше ніж 20 років в таборі, вирішила підтримати і стати активним агітатором за колишнього генерала КДБ. І хоч би вдуматися в цей парадокс і зрозуміти, а що в цьому. І більшість, Ірина Ратушинська, до речі, видатна поетеса, вона теж говорила про цей вибір, але більшість пристосовувалися до кон'юнктури.
Большинство элиты, вы говорите. Так. А сейчас люди готовы слышать элиту? Вот смотрите, инициатива «Паршо Грудня», «Хартия свободной человека» на русском языке. Я уже начинаю думать на украинском, меня это радует. Да, и перевожу. Люди насколько готовы, восприимчивы к тому, что говорят им моральные авторитеты? По мне, так не очень-то восприимчивы. Ну, бачите, ми зараз маємо скандальну ситуацію, коли, наприклад, до виборів 99-го року наша газета була гостро опозиційною, і я вважала, що лідерським проривом можна змінити. А коли не вдалося, то я прийшла ось після цієї ночі виборів, яка мені запам'ятається на все життя, в редакцію, вже частини редакції не було. Вони покинули газету, яка програв, ну, яка підтримувала кандидата, який програв. Uh-huh. І тим не менше, на цій планіці я сказала таку маніакальну фразу, що ми будемо займатися суспільством. І ми вирішили, наскільки могли, своїми скромними силами, але за підтримки наших друзів, партнерів, це так, як ми бачили. І я просто завжди переконую, приєднуйтеся до такої платформи по перетворенню пострадянського простору, ну, в український, європейський, життєздатний. Там, де нам буде цікаво разом жити. Це реально. У нас буквально 5 минут остається. У мене ще, наверное, 3-4 питання. Попрошу вас кратко. От у мене в руках «Украина инкогнита». Это ваша серия «Газеты День», библиотека «Газеты День». Это первая книга, которая открыла, собственно, библиотеку. Уже 10 лет этой книги, и она претерпела, попрошу оператора взять крупный план, да, мы в программе, претерпела сколько? 5 переизданий, правильно. И вот одна из статей здесь, она посвящена наместнику Екатерины, графу Петру Румянцеву, на украинских, нынешних украинских землях. И вот что в середине 18 века граф пишет Екатерине о наших предках, да? О предках современных украинцев. Я цитирую. «Есть в них образ своей собственной нации и сладкой отчизны. Сия небольшая кучка людей иначе не отзывается, как только что они самые первые на целом свете, и что нет никого сильнее их, никого храбрее, никого умнее, и нет нигде ничего хорошего, ничего полезного, ничего действительно свободного, что могло бы им пригодиться, и все, что у них, то самое лучшее». Вот такая цитата Румянцева. И дальше автор спрашивает. Кто скажет, что больше в этом румянцевском портрете тогдашней элиты украинцев, плюсов или минусов? Вы как считаете, чего больше вот в том, что я цитировал, плюсов или минусов? Ведь, по сути ж, ничего не изменилось. Ну, є проблема. Насправді, у нас інколи так виглядає, що така манія величі на фоні комплексу неповноцінності. Нам треба якось ці береги зблизити. Як? А це робота культури, це робота журналістики і, зокрема, ну, нормальне вглядування в себе. Ми ще не провели цей загальнонаціональний діалог відвертий. І, наприклад, коли ми говоримо про свою історію, ми ще не визначилися, ми більше хто – люди імперського складу чи республіканського. Я про це говорила, зокрема, на зустрічі з ініціативи 1 грудня. Тому що інколи оце перетікання до полюсу сили в Москву, чому кажуть так часто, українці легко зрікаються себе. Ви зараз Прокоповича, наприклад, вспоминаєте. Ну так, Феофана Прокоповича, зокрема. Але українці перетікають, на мій погляд, до полюсу сили Москви не тому, що вони люблять Москву, а тому, що вони хочуть реалізувати імперський проєкт хоч через Москву. Є така проблема. Тобто, якщо не виходить сценарій Київської республіканця, значить, тоді залишається людям розраховувати на імперський сценарій, так? Так, ну, принаймні, я вважаю цю проблему, сформулював так само і Шевельов, який казав, що в нас є три проблеми – Москва, кочубейство і провінціалізм, провінційність. І рецептура від цього – культура, освіта. Я називаю взагалі так, для України потреба мати, ну, хочете, можете назвати національною ідеєю, ідентичність і модернізація. Це лікує. Це реально те, що нам потрібно сьогодні. Ваш муж був председателем СБУ. Был министром обороны, секретарем РНБО, был премьер-министром. И вот 2 года назад Николай Мельниченко заявил, что вот якобы существуют эти эскадроны смерти, которым ставится приказ, задача осуществлять политические убийства. И вашему супругу угрожает опасность. И вот что ваш муж сказал в интервью изданию Weekly. Это 24 февраля 2012 года. Давайте посмотрим слайд.
Недавно мне стало известно содержание разговора президента Кучмы насчет меня, когда я был секретарем Совбеза, с одним из крупных государственных функционеров. Запись этой беседы, оказывается, была в парламентской комиссии, расследовавшей дело Гангадзе. Этот президентский собеседник сказал так: «Ну что Марчук там лезет во все? Бахнули тебя, ну и радуйся, что жив остался». И это через неделю после автомобильной аварии, после которой я чудом остался жив. Машина оказалась неуправляемой, выскочила на встречку, и президент почему-то не переспрашивает, о чем это рассуждает собеседник, а отвечает: «Ну да, да». Когда узнали об этом, если все это правда, что вы сказали мужу? Не было ли у вас готовности, желания отправить его за границу, спрятать? Ну, знаете, я, по-перше, була свідком всіх цих подій. Я пам'ятаю той день, коли відбулася ця жахлива та катастрофа. Ми разом пережили все те, що було після. І у Євгена Марчука є одна особливість. Він ніколи нікому ні про що особисті переживання не розповідає, і тим більше публічно. Це він сказав зараз про ці всі подробиці, і тоді можна було запідозрити, що це все було не випадково одразу після виборів. Але він не хотів цього, тому що його згода піти працювати секретарем, вона була частиною суспільства не сприйнята. І навіть ті, хто його підтримував і дуже поважав, сказали, що він взяв надзвичайно складну для себе ношу. Коли він був секретарем, він пробив через парламент курс на підтримку, на входження в НАТО. Він пішов туди, як стало потім, може, найбільшим критикам, зрозуміло, не для того, щоб пересидіти, тим більше, що там були створені надзвичайно складні обставини для роботи життя. Але, ну що ж, це був його вибір і боротьба за Україну, як він її бачив, він здійснював всіх постах, де міг. Скільки було розуміння, ну ми бачимо по наслідках, хто за що і проти чого. Відтоді, я думаю, вже і скептики могли переконатися, чи готові ми були до того, щоб підтримувати справді такі лідерські кроки, тому що завжди нас кажуть, у нас немає Вашингтона. Практично. Будемо готові, буде Вашингтон. Не будемо готові, не буде. У нас в студії дуже холодно, правда. Студія большая, поэтому низька температура на вулиці, сложно ее обогреть. Ми предлагаю с вами продолжить эту дискуссию, потом за горячим чаем. Договорились? Если подводить черту, главное сейчас в вашей жизни – это ваш супруг и ваша газета, работа. Все верно? Ну, можемо і поговорити ще про щось, але насправді ви сказали правильно, тому що газета – це свій вибір, може, такого теж складного шляху, можна було щось і легше придумати собі. Мені поки що все це подобається. Продовжимо тоді за кадром. Це був портрет Ларіси Івшиної. Спасибо, що смотрели і думали. Буде нова субота і новий герой. Хороших вихідних вам, уважаемые телезрители. Дякую. І вам всього доброго, до свидання. Дякую. Спасибо. У нас скоро появится горячий чай.